Вітаю, друзі, наша знімальна група зараз знаходиться у Києві. Це набережна Луговату. Сталося ДТП за участю двох транспортних засобів, а саме позивника Тойота і ось цього двохколісного транспорту. Ви бачите, мотоцикл підрядчився подрощений. Водія забрала до лікарні попередньо з травмою шиї. Обійшла довкола автомобіль Тойота, але ось пошкоджень немає. Водій сам відмовляється, бо що коментувати. Поки зараз він зараз спілкується з поліцією. На місці також працює слідча оперативна група, також наш оператор, тому більш детальніше про цю подію побачити в вечірньому випуску новин о 19-й на телеканалі ЧПІНФО. Для тих, хто приєднався, нагадую, що це Київ. Набережна Луговата, сталася аварія за участю двох транспортних засобів, а саме мото та позашляховика Тойота. Водія двохколісного забрали до лікарні попередньо з травмою шиї. Хто звідки та куди рухався, поки невідомо, так як водій автівки відмовляється будь-що коментувати. Зараз на місці працює слідча оперативна група, яка вже буде, власне, з'ясовувати, хто порушив ПДР та спричинив пригоду. Більш детальніше про цю подію ви зможете побачити у нашому вечірньому випуску новин о 19-й на телеканалі ЧП-Інфо, а також через декілька хвилин буде інформація більш детальніше у публікаціях. Будьте обережними.